Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу став майданчиком для зустрічі представників нафтогазової виробничої та наукової спільноти України з делегацією нафтогазових експертів з Норвегії. Ми маємо можливість продемонструвати ті кращі сторони інвестиційної привабливості України. Потрібно ж все-таки компанії, світові відомі компанії залучати до цих проблем енергетичної безпеки, зокрема для до проблеми збільшення власного видобутку нафти і газу, які в даний момент дуже інтенсивно все-таки рухаються вперед. Вивчаючи в Україні нафтогазовий сектор та можливості міжнародної співпраці, гості з Норвегії зізнаються, що побоювались їхати сюди через збройний конфлікт на Донбасі. Не так легко було їх сюди запросити на фоні тих новин, які вони з Норвегії чують про Україну. Але вони вже, ми зараз бачимо, у них такі приємні враження про нас. Зокрема, представник норвезької нафтогазовидобувної компанії Сюр Беркланд збирається наступного разу привезти в Україну дружину. Я вважаю, що те, що ми читаємо в газетах чи дивимось по телевізору, це не те, що насправді відбувається в Україні. Тут я зустрів дуже багато відкритих людей, які хочуть спілкуватися, і це хороша основа для початку співпраці. Наразі Сюр Беркланд встановлює контакти з українськими колегами та оцінює можливості співпраці. Для того, щоб ініціювати такі проекти, ми повинні краще зрозуміти геологічні особливості будови пластів, адже з норвезькими технологіями можна отримати до 60-70% усіх запасів пласта. Українські представники нафтогазової галузі також покладають надії на міжнародну співпрацю і вважають, що такі зустрічі є ефективними для розвитку бізнесу. Просто необхідні, тому що без них нема можливості поговорити безпосередньо з бізнесменами, з людьми, які керівники, менеджери першого рівня, які, в принципі, приїжджають, і є можливість безпосередньо познайомитись, поговорити і почати якийсь, як кажуть, бізнес-то-бізнес. Співорганізаторами зустрічі разом з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу виступила Норвезько-Українська торгово-промислова палата за сприяння посольства Королівства Норвегія в Україні.